Спортивні досягнення нічого не вирішують у суді. На собі це відчув легкоатлет із важкою долею та неймовірними рекордами – Оскар Пісторіус. Сьогодні ми розкажемо, як легендарна зірка зруйнувала не тільки спортивну кар'єру і власне життя, але й забрала чуже. Перші успіхи. Оскар народився з вадами кісток, тому в дитинстві йому ампутували обидві ноги нижче коліна. Та це не завадило йому зрештою вести активний спосіб життя та навіть займатися спортом. «Мій брат одягає взуття, а я – ноги», – сказав у одному з перших інтерв'ю спортсмен. В дитинстві він мріяв грати в регбі, але лікарі цього не дозволили. Після довгих місяців розчарувань він обрав для себе безконтактний спорт – легку атлетику. В університеті Пісторіус був швидшим за звичайних однолітків, а в 17 років він побив паралімпійський рекорд на 100 метрів в пар. На паралімпіаді в Афінах у 2004 році він виграв золото, а на чемпіонаті світу через 2 роки отримав перемогу одразу на 3 дистанціях. Однак всесвітню популярність Оскар отримав, коли почав виступати на рівних зі звичайними бігунами. Всесвітня слава. Міжнародна федерація легкої атлетики запросила Пісторіуса взяти участь у 2 турнірах, в яких згодом спортсмен прибіг 2-м. Оскар був дуже незадоволений такими результатами, адже метою всього життя була перемога над спортсменами без інвалідності. На чемпіонаті світу в естафеті він відібрався на Олімпіаду в Лондоні, однак збірна пар прибігла лише 8-ю. Після спілкування з плавцем збірної рідної країни, який виборов золото, Оскар засмутився тим, що не зміг здобути перемогу, на що колега по збірні відповів: «Сьогодні я отримав золото, а завтра про мене забудуть. Тебе пам'ятатимуть завжди». Кривава стрілянина в Преторії. 14 лютого 2013 року життя Пісторіуса змінилося назавжди. Він готувався провести День Святого Валентина разом із своєю дівчиною, моделлю Рівою Стенкам. Вона, до речі, мала подібну до Пісторіуса історію. В дитинстві після падіння з коня вона отримала важку травму. Лікарі не були впевнені, що Ріма зможе ходити. Натомість дівчина не тільки зруйнувала передбачення лікарів, а й засяяла на подіумах. Однак хеппі-енду у пари не сталося. 14 лютого поліція зреагувала на постріли в будинку Пісторіуса. Приїхавши на виклик, копи побачили Ріву з 3 кульовими пораненнями, мертвою на руках спортсмена. В той же час весь світ почав бурхливо обговорювати вбивство в Преторії. Навіщо Оскар розстріляв майбутню дружину? Судове рішення. В судовій залі Оскар постійно плакав та втрачав свідомість від поліцейських знімків. За версією спортсмена, він прокинувся вночі від незвичайного шуму в туалеті, подумав, що там грабіжник, і почав стрілянину. Адвокатам вдалося довести, що вбивство сталося випадково, та Пісторіусу дали 5 років позбавлення волі. Однак прокурор не залишив цю справу. Він помітив занадто багато нестиковок в показаннях Оскара, тому було призначено нове судове засідання. Провину спортсмена вдалося довести з другої спроби. У 2016 році його термін ув'язнення продовжили до 13 років. Колись культовий спортсмен, національний герой пар та улюбленець мільйонів по всьому світу, виявився вбивцею без будь-якого шансу на повернення у великий спорт. Одним вчинком Оскар зруйнував власне життя та забрав життя іншої людини.